Інформаційний день на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. Яка доля децентралізації та що буде з ОТГ? Будемо говорити на таку тему сьогодні. На прикладі Сокільник, власне, де вже успішно створені об'єднані територіальні громади. Будемо говорити з нашою гостею Уляна Солонюк, мешканка села Сокільники. Пані Уляно, вітаю вас. Вітаю. Ну, власне, якщо так в цілому взяти, так, то вже реформа з 2014 року децентралізації в Україні розвивається. Понад 800 об'єднаних територіальних громад було створено, але якось зі зміною влади ці процеси призупинилися, тому що до об'єднаних територіальних громад перестали надходити кошти, і їх навпаки назад забирають до Києва. Дякую вам за запитання. Я, можливо, не є фахівцем, який знає докладно всі бюджетні трансферти, які надходять чи не надходять до об'єднаних територіальних громад, тому що Сокільницька об'єднана територіальна громада, ми лише отримали в кінці листопада позитивний висновок про відповідність Конституції та законам України. І зараз проголосували відповідне рішення ще раз, бо там така процедура, що отримується позитивний висновок на проєкт рішення про створення Сокільницької об'єднаної територіальної громади. Тоді голосується на двох сесіях, бо в нас об'єднується село Сокільники і село Басівка-Годовиця, які мають Басівка-Годовиця має одну сільську раду. Тому якби в нас дві сільські ради, були дві сесії позачергові, проголосували це рішення, направили його на ім'я голови Львівської облдержадміністрації Маркіяна Маркіяновича Мальського. І знову ж таки надіслали ми ще клопотання про призначення перших виборів в ОТГ. Тому фактично ми всю процедуру пройшли, але ще надходжень тих коштів, які повинні надходити до об'єднаної територіальної громади, ми ще не маємо. Тому я не можу вам дати фаховий коментар. Єдине, що я можу сказати, що ми бачимо, що тенденція, на жаль, така не дуже хороша, тому що навіть ті громади, які є створені, дуже багато говориться про те, що частина з них економічно неспроможні, а тільки економічно спроможні громади можуть бути успішними і мають право на існування. Але в даному випадку Сокільники чомусь, попри те, що ми на сьогодні виглядаємо показники, які прогнозовані, які мають бути і які є, показують, що серед створених ОТГ ми будемо номер один в Львівській області. Але чомусь влада, на жаль, ми розуміємо, центральна не хоче цього чути. І всіма способами намагаються не внести Сокільницьку ОТГ в перспективний план. Тобто ми постійно боремось. Зараз облрада проголосувала все-таки на четвер на сесії за те, щоб внести Сокільницьку ОТГ разом з іншими деякими ще об'єднаними територіальними громадами до перспективного плану формування територій громад Львівської області. Але це нічого нам не дає, тому що в цей же ж день Верховна Рада проголосувала зміни до закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Що обласна рада не може впливати. Так, ну тобто, що за спрощеною процедурою все буде відбуватись. Тобто, це означає, що цей перспективний план, який чинний є на сьогодні, нічого не вирішує. Тому що ми знаємо, що вже є проєкт нового перспективного плану із 85 об'єднаних територіальних громад, які були передбачені. Там теж не було Сокільницької ОТГ, але це нічого страшного, тому що в нас є теж і Земноводівська ОТГ, яка вже функціонує, де відбулись вибори, вона теж була поза перспективним планом, але вона, скажімо, внесена вже до проєкту перспективного плану. Тому ми вважаємо, що є всі обґрунтовані підстави і економічні, і юридичні внести також Сокільницьку ОТГ до цього. Про перспективний план ми зараз будемо говорити, але я б хотіла тут уточнити, бо ви вже трошки зачепили цю тему, так, в обласної ради забирають повноваження впливати на формування ОТГ, і чи не здається вам, що є ризик побудови цієї прямої вертикалі з Києва, звичайно, на ОТГ, так, коли ОТГ не будуть незалежні, так, не буде фактично відбуватися ця, так, децентралізація, ця, так, влада громадам, так, цей бюджет громадам, а Київ просто буде собі от смикати знову за ниточки кожну громаду, контролювати фінанси, гроші, можливо, адмінресурс застосовувати? Дивіться, в тому форматі, який є сьогодні, то тиск можливий з боку облдерж, я не говорю про Львівську облдержадміністрацію, тому що ми переконані, що зараз буде засідання міжвідомчої комісії при ЛОДА відповідної. І все-таки Сокільницьку ОТГ внесуть в проєкт перспективного плану, це який вже розроблений ЛОДА. Тому що це об'єктивно правильно і юридично
Вони зобов'язані обґрунтовано. Вони зобов'язані це зробити. Ми в цьому не маємо сумнівів. Але ми розуміємо, що від органів державної влади буде залежати все-таки від їхньої волі, чи вони вважають за потрібне внести ту чи іншу ОТГ до перспективного плану, чи ні. Оце вже неправильно. Тому що якщо є закон, ми всі рівні перед законом, ми все-таки живемо в правовій державі. І я тому відштовхуюсь тільки від таких принципів, коли в нас є закон, є нормативно-правова база, якщо ми відповідаємо всім критеріям, то ми мусимо бути там. Ну, ті чи інші, я зараз узагальнюю ті чи інші об'єднані територіальні громади. Але ви праві, що є така загроза, є такий ризик, тому що Верховна Рада України, на жаль, на сьогоднішній день якусь скажену печатну машинку нагадує, і приймається така кількість законів, і що ми не розуміємо, що відбувається, одні суперечать іншим, це вже зовсім інше питання. Тому ми не знаємо, які зміни можуть бути, що може бути далі. На сьогоднішній день після проведення перших виборів в ОТГ починаються прямі трансферти між державою і ОТГ, тому якби якраз облдержадміністрації і інші органи, вони виключені з цього процесу. Тобто іде пряме фінансування. Угу. Є, наприклад, в нас є пораховано, що тільки село Сокільники від податку на доходи фізичних осіб буде отримувати приблизно 70 мільйонів гривень. На сьогоднішній день це дуже велика сума, тому що весь бюджет Сокільницької сільської ради 52 там з копійками мільйони гривень. І ці кошти мали би залишатися. Так, на сьогоднішній день так виглядає, що вони будуть залишатись, якщо якщо внесуть Сокільницьку ОТГ в проєкт перспективного плану, бо в цей чинний перспективний план, вона повинна бути внесена, тому що проголосоване відповідне рішення. Побачимо, мені важко сказати, але сигнали є достатньо небезпечні. Угу. Мінімізується самостійність громад. Так, так. Як це впливає сьогодні на людей? Тому що був ентузіазм, люди відчули, що можуть брати ініціативу в свої руки, зробити порядок в своєму селі конкретному. Так, бути господарем. Бути господарем, так, і так, як є у багатьох країн Західної Європи, і це і дуже правильно. І тут знову починається тиск з Києва, знову якийсь контроль, знову якесь підпорядкування по вертикалі. Як зараз члени територіальних громад це відчувають? Дуже чи негативно. Деморалізує їх це? Я би сказала, що Львівщина – це такий приклад навпаки. Тобто, як тільки нам несправедливо починають закручувати гайки, громади виходять на вулицю. Це показали чітко Сокільники. Ми 21 вересня, листопада, вийшли на вулицю, вийшли під стіни Львівської облдержадміністрації, тому що ми знали, що в нас, по-перше, вже є перший негативний висновок. Ми розуміли, що нас ніхто не чує і чути не хоче. І якраз приклад Сокільницької ОТГ є такий, що завдяки нашій громадянській позиції громади, тому що це не хтось з органів місцевої влади, чи, скажімо, хтось інший. Я, звичайна мешканка села Сокільник, яка не займає жодної посади і не займала на території України, в тому числі в Сокільницькій сільській раді. Але в нас є чітка позиція, і вона обґрунтована, тому ми відстоюємо свої інтереси. І як тільки наші інтереси будуть далі порушуватись, ми будемо адекватні міри відповідно до того, що буде відбуватись, застосовувати. Тобто це ще не кінець. У нас в неділю було громадське обговорення. Громада чітко буде стояти на своєму. Ми вже готуємось до того, що скоріше за все ми поїдемо в Київ. Тому що ми переконані в тому, що все-таки Львівська облдержадміністрація на чолі з відомим юристом Маркіяном Маркіяновичем, вони приймуть правильне законне рішення. Тобто ми в цьому не сумніваємось, тому що раціо завжди переможе. Але ми не знаємо, що нас чекає далі, тому що в нас є шалений опір на рівні підкомітету, який займається місцевим самоврядуванням в лиці Віталія Безгіна, який публічно на Фейсбуці під постом щодо того, що ми там дотиснули зміни до перспективного плану, схвалила Львівська обласна рада, написав, що схематозам і хотєлкам, я цитую, так,
схематозам і хотілкам там не місце і тому подібне. Мене це дуже дивує, коли народні депутати України взагалі риторика взагалі неприпустима. Але, мабуть, на жаль, ми живемо в такий дуже унікальний час, де потрібно громадам і народу України вчити. Можливо. Народних депутатів, правильно висловлюватись і навчати їх. Можливо, за вашим прикладом доєднаються до вашого пікету в Києві і інші територіальні громади в Україні, бо я так розумію, що проблема є спільна взагалі для всіх. Я би ще хотіла зачепити, власне, питання, про що мріють сьогодні мешканці об'єднаної територіальної громади? Які ваші плани? Що ви хотіли реалізувати, отримавши оцю незалежність, це таке самоврядування? Тому що, наприклад, в цій же Годовиці є костел Пінзеля, ми знаємо, який руйнується. Сокільники дуже перспективне, село воно розвивається. Кошти би ви отримували хороші від своїх податків. Які плани маєте? Як хочете змінювати свої? Дякую за запитання. Ну, перш за все, можу висловитись, я не можу висловлювати офіційної позиції органів місцевої влади сокільницької, можу тільки висловити позицію громади і тих активних її мешканців. Перш за все, нам потрібно зробити аудит, зрозуміти, що, які активи ліквідні і неліквідні в Сокільниках, Годовиці і Басівці. Далі потрібно розробити і затвердити реальну робочу стратегію розвитку Сокільницької ОТГ, як мінімум на 5 років. Тому що ми повинні чітко знати, куди ми йдемо. ОТГ – це є, скажімо так, по відносинах місто обласного значення. В нас на рівні відносини будуть зі Львовом, тому що буде утворена Львівська ОТГ і буде утворена Сокільницька ОТГ. Тільки з тою маленькою різницею, що Сокільницька ОТГ – це 10 тисяч мешканців на сьогоднішній день, а Львівська ОТГ – це буде 770 тисяч мешканців на сьогоднішній день. Тому бажання наші продовжувати ті інфраструктурні проекти, які вже є. У нас на 60% в селі Сокільниках вже здійснення за власні кошти на протязі останніх 5 років каналізування. Здійснюється систематична заміна електромереж, тому що ані Львівводоканал, ані Обленерго нічого не роблять. І це офіційні дані для села Сокільники, для того, щоб обслуговувати свої існуючі мережі. Але ми розуміємо, що в нас на даному випадку в нас є кошти, тому ми працюємо над цим питанням. Також в нас є дуже великий проєкт школи на 660 учнів. Це такий дуже коштовний проєкт, тому що це близько 200 мільйонів гривень. Надсучасна школа, вона вже будується, але, звичайно, як тільки ми зможемо утворити Сокільницьке ОТГ так по факту, де-факто, і почнуть надходити кошти, ми зможемо зрозуміти, в якому об'ємі будуть ці кошти і скільки ця інвестиція буде тривати, чи 3 роки, чи 2 роки, чи 5 років, тому що ми не знаємо, як це буде виглядати. Далі в нас на 85% закінчене будівництво садочка. Я, як мама маленької дитини, дуже зацікавлена, власне, в закінченні цього проєкту. Але з того, що я знаю, то в коштах, в бюджеті на 19-й рік сільської ради передбачені кошти, власне, на садочок. І на 20-й рік зараз буде обговорення публічне бюджету, планується. Ну і перш за все, ми будемо розвивати Басівку і Годовицю. Тому що це, я думаю, якщо ви бували в тих районах, трошки нижча інфраструктура, ніж в Сокільниках, і потрібно підтягуватись. Тому що не штука, нам дуже часто говорять, там об'єднуються Сокільники, багаті і тому подібне. Так ми ж навпаки об'єднуємося з нашими сусідами, які мають бюджет 1 мільйон гривень, з них 800 гривень. Так, з них 800 гривень – це на обслуговування поточних видатків. І 200 гривень, за 200 тисяч гривень, який розвиток може бути на двох населених пунктів. Тому працювати, ви згадали дуже добре за костел, зараз дуже серйозно якраз займається сільський голова Басівки і Годовиці, займаються тим питанням. Сокільницька сільська рада виділила близько 100 тисяч гривень в цьому місяці вже на технічну документацію. Тобто ми будемо цим питанням займатися. Там є оцей костел, є ще Криївка, яку теж Сокільники частково вже співфінансували, поточні ремонти, які там потрібно було зробити. Тобто ми працюємо, ще не маючи на
навіть офіційно виборів, ми вже допомагаємо нашим, ну, на громаді, яка з якою ми об'єдналися. Це правильно. Бо ви є ініціативні. Які повноваження має ОТГ після об'єднання, і чи немає небезпеки, що ці повноваження, ці права будуть обрізані? І знову те, про що ми говорили на початку нашої розмови. Так, доки немає всіх змін, ми ж не знаємо, які можуть бути зміни, то виглядає так, що все буде правильно, і ОТГ будуть мати дуже великі повноваження. Ну, тобто, щоб ви розуміли, це як місто обласного значення. У вас повинна бути своя пожежна служба, у вас повинна бути своя поліція, у вас повинен бути ЦНАП, соцзахист і тому подібне. Тому, насправді, я би сказала, що таке якесь... Ну, небажання чути Сокільницьку громаду є неправильне, тому що Сокільницька громада якраз може бути локомотивом в нашому Пустомитівському районі, тому що ми якраз чітко розуміємо, що ОТГ – це не тільки права, але ще й дуже багато обов'язків. Тому що ми будемо фактично, кожне ОТГ відрізане частково від всіх тих речей, які мали до того. Ну, це школи, садочки. Нам потрібно вибудовувати з містом Львовом якусь спільну політику і підписувати угоди про партнерство. Тому що свідомо, в нас 400, в селі Сокільники школа на 400 осіб. Лише зареєстрованих діток, школярів 1200. Угу. Тобто, десь вони повинні вчитись. Десь повинні вчитися, пані Уляно. І вам дуже дякую. Сподіваємося, дякую, що влада буде чути ОТГ. Дякую. Бо, власне, це в зародку дуже гарно виглядає. Реформа дякую. Чудова, але важливо її реалізувати, все довести буде до кінця і не ламати. Дякую, дякую вам ще раз. Уляна Солонюк, мешканка села Сокільники, юрист, гість нашої студії. Це інформаційний день на 5-му каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.